Слава Україні! Владимир Владимирович, в результате атаки вражеских беспилотников повреждения получили 3 корабля. Подождите, вы же говорили, что все беспилотники уничтожены. Технически, да, но есть нюанс. Ну, жарт не жарт, але на Московії палає. На Московії палає від того, що ми, не дивлячись на важку ситуацію, посміхаємось. Ви знаєте, до речі, до мого прогнозу про те, що він єдиний, який я давав під час війни, зараз додався ще один, як мінімум, це те, що Україна переможе. Так от, додався ще один. Пуйло обов'язково здохне. Ось побачите. Якщо повертатися до ситуації у нас на Одещині, ситуація повністю контрольована, сили оборони виконують поставлені завдання. І бачимо, як підрозділ інформаційно-психологічних спецоперацій знову згадують наше з вами ім'я. Ім'я нашого міста – Одеса. І розказують там якісь байки про Севастополь і так далі, тому подібне. До речі, у 1941 році, саме 30 жовтня, почався оцей оборонний рубіж, оборона Севастополя. Так дивіться, як змінилися часи. У 2022-му вже навіть комарі, нехай навіть з біологічних лабораторій, але пробивають оборону Севастополя. Загроза з моря теж ніде, на жаль, не ділася для нас. Там є ворожі носії крилатих ракет «Калібр», також є стратегічна російська авіація, хоча там теж виникли технічні проблеми і є нюанси. Ну і, звичайно, слідкуємо за південним напрямком, як наші хлопці потихеньку, але витискають ворога. Ворог не збирається поки що здаватися, він готується до оборони. Але буде найголовніше, ми таки переможемо. До речі, щодо Росії, то сьогодні дуже багато таких нюансів. Вони додали до недружніх країн іще 11 заморських територій Великої Британії. Так от, є там один острів, там 69 людей. Їх теж оголосили недружніми до Московської Орди. Але є нюанс, сьогодні багато про нюанси. Є Південні Сандвічеві острови, теж заморська територія Великої Британії. Так там, на цій території, нуль громадян. Я, правда, не здивуюся, якщо кінь Лавруша через деякий час скаже, що вороги засіли на південних Сандвічевих островах заморській території Великої Британії. Там, на жаль, все без змін. Я про Росію. А нам робити своє. Тим більше бачимо, що зерновий коридор Росія знову намагається використовувати продовольчу кризу або штучний продовольчий геноцид проти усіх нас як свою зброю. Але я думаю, що цього разу вони таки нарвалися на ляпас від усього об'єднаного світу. І Україна посідає тут чи не найчільніше місце. Отож, рухаємося далі. Тому що що? Так, правильно, Україна понад усе. Тому що нам робити своє. Тому що ворогові ми навіть посміхаючись кажемо, ласкаво просимо до пекла. Смерть ворогам. Нехай попереду буде ще один день, який наближає нас до перемоги. І обов'язково, як би не було важко, давайте посміхатися. Спробуйте. Допомагає.